Отже, Любов Чигиринська, психофізіолог, знає все про післяпологову депресію. Сподіваюся, не з власного досвіду, але за фахом і за вимогами цього фаху. Отже, що таке пологова депресія? Доброго вам ранку. Доброго ранку, пані Галина. Доброго ранку, шановні телеглядачі. Післяпологова депресія – це стійкий розлад настрою, який виникає у жінки після народження дитини. Не слід плутати післяпологову депресію та материнську меланхолію. Фізіологічний стан, який виникає у більшості жінок на 3-5 день після пологів і може тривати приблизно місяць. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що жінка стає надзвичайно чутливою після пологів. Рівень її жіночих гормонів, він знижується до попереднього, до вагітного рівня. І тому жінки досить часто стають такі плаксиві, ранимі, ніжні. Вони можуть проявляти якесь легке роздратування стосовно своїх родичів через те, що от мама як пташка, так? Вона хоче оточити свою дитину і не підпускати до неї абсолютно нікого. Тому це фізіологічний стан. А що вже таке депресія, ми от сьогодні і розберемось. І чому вона виникає? Так, чому вона виникає, це, мабуть, одне з основних питань, тому що народження дитини – це вже природою закладено, що це найбажаніший, найочікуваніша подія в житті не тільки жінки, а й кожної родини. І вона залишається в пам'яті на все життя і повинна приносити радість, а приносить якісь негативні почуття. Якоїсь однієї такої глобальної причини стосовно того, чому розвивається депресія, немає. Є докази стосовно того, що депресія післяпологова, вона абсолютно не залежить від дій і думок жінки. Тобто це якесь порушення на рівні мозкових процесів, проте остаточної причини ми не знаємо. Ми знаємо лише тільки фактори ризику, які можуть сприяти виникненню післяпологової депресії. Тобто жінка може розуміти все, що це її манюнька, що вона повинна дарувати йому радість і такий спокійний психологічний стан, але відчуває, що з нею щось не так. І хто потрапляє в ці фактори ризику? Жінка розуміє, що це її дитина, проте через свій внутрішній стан вона не може достатньо уваги приділяти своїй сім'ї, своїй дитині і, безумовно, собі в першу чергу. Фактори ризику є ті, які пов'язані з вагітністю, і ті, які з нею не пов'язані. Досить важливим таким фактором, що в нашій країні, в нашому світі взагалі зростає кількість психічних розладів серед вагітних, є те, що досить слабко працює система психоедюкації. Так, перекладіть, будь ласка, це слово. Едукація – навчання. Так? Тобто це система психопрофілактики. В пологових будинках, на жаль, в відділеннях патології вагітності, при жіночих консультаціях дуже важко зустріти спеціаліста з перинатальної психології, який міг би застерегти. Так, ми знаємо, що якщо ми володіємо якоюсь інформацією, то нам від цього набагато легше, тому що ми готові. Крім цього, до таких загальних факторів відноситься виражений перименструальний синдром, відноситься рівень матеріального достатку жінки і відноситься, безумовно, обтяжений анамнез. Тобто, чи були у жінки в минулому якісь психічні розлади, чи, можливо, вона зловживала алкоголем або якимись психоактивними речовинами. Крім цього, існує низка факторів, які пов'язані безпосередньо з станом вагітності. Це може бути перенесена стресова подія під час вагітності, смерть когось із родичів, втрата роботи, можливо, розвиток захворювання у самої вагітної. Так, ми знаємо, що є захворювання, які у жінки маніфестують вагітність, або вагітність провокує розвиток якогось захворювання, той же самий гестаційний цукровий діабет. Крім цього, патологічна вагітність, коли жінка стикається, наприклад, з дуже сильним токсикозом, який там потім може перерости в той самий панкреатит, а вчасної диагностики не було проведено. Постановка дитині діагнозу або народження дитини з проблемами зі здоров'ям. Це дуже важливі причини, які дійсно можуть вибити з сідла кого завгодно, і не тільки жінку, яка щойно народила. Звичайно. Наприклад, ситуація. Всі ми знаємо, що в 12 тижнів вагітності жінці роблять перший скринінг.
жінка приходить, їй кажуть, у вас підозра на вроджену ваду, наприклад, синдром Дауна. Безумовно, жінка, особливо, якщо це перша дитина, що вона відчуває? Вона переживає в першу чергу за себе. Що буде зі мною? Що буде зі мною? Як я буду жити далі? Чи зможу я потім завагітніти? Так? Тому що материнський інстинкт, він і так не у всіх прокидається. А до вагітності, особливо на таких ранніх термінах, він ще не розвинений занадто яскраво у кожної жінки. Але якщо цей діагноз він був хибний, жінка народжує здорову дитину, таке буває. Що вона відчуває? Вона відчуває сором за свої думки, тому що зараз вона розуміє, що є жива дитина, а тоді я думала саме про себе. Це також один із факторів ризику. Крім цього, ми відносимо безумовно ще і нехватка емоційної підтримки з боку сім'ї, з боку чоловіка, з боку друзів. Так, вам також цю програму слід дивитися всією родиною, правда? Не тільки одним жінкам вагітним чи породіллям, а всій родині корисно зараз і татусям, майбутнім татусям, бабусям, дідусям, так всім варто послухати. Але я думаю, що навіть на причинах не слід так зациклюватися, тому що час дуже швидко спливає, а важливо сказати і про симптоми та прояви, щоб родина розуміла, що жінкою коїться щось не те. І також по рекомендації про попередження і про які, шляхи подолання цього стану. Причини, які супроводжують післяпологову депресію, можуть бути фізичні, це виснаження жінки, це постійні головні болі, це болі в області серця, порушення шлунково-кишкового тракту, порушення сну, тобто жінка або не може заснути зі своєю дитиною, або навпаки, в неї виявляється надмірна сонливість. Також може бути з фізичних причин і розлад апетиту, переїдання або навпаки, його відсутність. І досить важливі такі симптоми післяпологової депресії – це психічні симптоми, це відчуття розпачу, перш за все, це частий безпричинний плач, це відсутність емоційного контакту зі своєю дитиною, це напади гніву, люті, роздратування. І в важких випадках у жінки з'являються думки заподіяти шкоду собі або своїй дитині. Я думаю, що зі шпальт новин ми досить часто чуємо, да, що мама викинула дитину з балкона, або там була передача недавно, коли мама народила дитину і положила їй в морозильну камеру. От я не хотіла згадувати ці випадки. Давайте перейдемо до того, що знову звернемо увагу на те, що приділіть декілька хвилин своїй коханій людині, зверніть увагу на те, що з нею коїться щось не те. Не думайте, що це її такий сварливий характер. Це у людини такий психологічний стан. І що робити родичам і самій жінці? Любі майбутні і теперішні мами, не треба в першу чергу звалювати на себе абсолютно всі обов'язки. Вам необхідна допомога. Дитина – це відповідальність не лише мами, це відповідальність всієї сім'ї. Зараз роль мами в нашому суспільстві, воно дуже ідеалізоване. Молода мама в нашому понятті – це бажано депутат Держдуми, в якої троє дітей, там, чи Європарламенту, неважливо. Бажано один із яких в цей час їсть її молоко. Проте реальність вона зовсім не така. Жінка має право проявляти і погані емоції також. Якщо вона погано себе почуває, вона має про це сказати. Якщо вона відчуває, що їй потрібна допомога з дитиною, тому що від своєї дитини також можна втомитися, це необхідно запам'ятати. Цю допомогу треба попросити у родичів, у близьких, у знайомих. Можливо, є в когось можливість знайти свою помічницю, яка буде виконувати якусь хатню роботу. Крім того, досить важливо розібратися з почуттям провини. Деякі мами, вони зосереджують свою увагу на тому, що от сусідки дитина розвивається краще, ніж моя. Моя погано спить, моя погано їсть. А в інстаграм мам, ми всі знаємо, да? Бізнес віддалено ведеться, чоловік кожного дня дарує квіти, водить в ресторан, а дитинка живе по режиму, спить, лише красиві ми бачимо фотографії в якихось там рамках і так далі. І це також може вплинути на людину. Безумовно, тому що абсолютно всі діти абсолютно різні. Чиясь дитина, вона там перші кілька місяців просто плаче, і це також є нормально, тому що
є дорослі, да? Дорослі є активні і є пасивні. А ще дитинка, вона просто спить. Безумовно, такі мами, вони ж більше втомлюються. Крім цього, хотілося б декілька слів сказати про зміни, які стосуються жінки зовнішні, після пологів. А давайте про це ми скажемо вже в наступній програмі наступного разу, тому що у нас чекає вже наступний гість, а потім вже новини. Ми домовилися? Отже, наступного разу ми продовжимо цю розмову і продовжимо розповідати, як убезпечити жінку від пологової депресії і всю її родину. Нехай всі жінки, діти, всі будуть здорові. Ми дякуємо вам, нашому фахівцю, нашому експерту, і чекатимемо наступної зустрічі і продовження цієї розмови. Дякую.